Южниці вийшли на загальну міську толоку 8 квітня. Попереднє управління житлово-комунального господарства розділило місто на зони відповідальності. Їх прибирали працівники комунальних служб, підприємств та школярі. Усього у заході було задіяно близько 500 мешканців нашого міста. Від Української греко-католицької церкви до пляжно-паркової зони – це територія, яку прибирали міські служби. У процесі прибирання трактор зі сміття зробив аж 3 ходки. Традиційно южни виходить на прибирання в день довколишнього середовища. Цього року 3 субота квітня припала на великодні вихідні, тому толоку було перенесено на тиждень раніше. Території визначили по периметру міста. Серед тих, хто прибрав поле вздовж вулиці Будівельників – Людмила Будаяно. На толоці вона не лише директор комунального підприємства, а перш за все – мешканка міста. Розповідає, серед непотребу, розкиданого по, здавалося би, зеленій зоні, можна було зустріти що завгодно – від поліетиленового пакету до унітазів. Мусор, який люди повибрасували, тому що ми от в районі Ставка знайшли от стихійну, можна назвати його стихійна свалка. Там і строїтельний мусор, там і балки, там все. От сьогодні ми знайшли стихійну свалку в районі Ставка. Ну, більше мусора такого, який от просто шел чоловік, бросив пакет, где-то откуда-то надуло з какой-то мусорки, більше такого. Є далі люди роблять ремонт, і от ми знайшли унітази, знайшли, телевізори знайшли, комп'ютера знайшли, все що угодно. Участь у толоці взяли представники усіх комунальних та державних служб міста. Активісти зізнаються, роботу в кабінеті замінили на фізичну працю із задоволенням. Робити своє місто чистішим завжди приємно. Таке відчуття завжди добре – вийти колективом, пообщатися зі своїм колективом, настрій хороший, кров розігралась, тепер можна і отдыхать. На даче, дома. Сейчас, сегодня, тем более, последняя неделя перед Пасхой, люди готовятся. Вот сейчас все разбегаемся, готовятся, потому что у всех нужно убрать. Це не останнє прибирання у квітні. 29 числа відбудеться всеукраїнська акція «Зробимо Україну чистою разом». До неї приєднаються і активісти нашого міста.